It's 25 February, SMS, bim bim, my wife, starting war. Maybe 2-3 hours back, and bombs. Yes. Is your father your hero? Yes. Я про нього згадую дуже, і мені його не вистачає. Tyson Fury, it's belly, big belly. You think you're gonna punch that belly? Yes, of course, every time. Well, this is a pretty special overlap. We're on our way to the training camp of Alexander Usyk, who is preparing for one of the biggest fights in modern boxing history against Tyson Fury. And they're coming together in this monstrous bout that everybody, I'm sure, will look forward to. But he's got massive challenges, obviously, in his professional life at this moment in time, working towards this fight, but also you think about the challenges in his personal life, thinking about his family, thinking about his compatriots back home in Ukraine. And it's the other things that I want to really speak to him about and understand how he's coping. I'm excited, but I always get a little bit sort of anxious, nervy before these interviews. I don't know, I can't stop thinking about his eyes. Every time I look at a picture of him or a video of him, I just think his eyes and look, you know what I mean? It's like that, that stare, that seriousness about him. I'm not here to sort of, you know, grab a headline from him. I'm here to talk to him about, obviously, this incredible life that he's had growing up in Crimea, on a farm with his parents, and then obviously going on to become a multiple world champion at different weights. So this is no ordinary man, this is a sort of special man. You know, he's had a very, very tough existence, and he's had to fight on every level, and he's still fighting in the ring and out of the ring. Nod like he's gonna kill me. Oh. The man running with him? Who is the? He runs with him in the pool. Ah, yeah, yeah. It's Dimitri. Dimitri? Your friend? As boxer for Ukraine. Boxer for, okay. Yes. Dimitri traveled for Ukraine. Okay, yeah. Bombed his house. It's yesterday's bomb. They bombed his house yesterday? It's unbelievable, that, isn't it, really? The guy that's running next to him in the pool, on the Hydroworks machine, you're thinking, you ask who he is, and you find out that basically he's just had news that his house was bombed yesterday. Incredible. After watching Alexander train, nice to see you, okay? He told me about the day he found out war had started in Ukraine, not long after he'd been crowned unified world heavyweight champion. My daughter had birthday on the 24th in February. I go in London, I back in my room, I read, I go on the phone, SMS, bim bim, my wife. Starting war. Oh my God, I think, hey, how I back in home? I call in Sergey, hey Sergey, change please and the ticket, maybe fly into Poland. Yeah. I call in my friend, hey, go in a car into Poland, sit in the car, go in the customs. Yeah, into Ukraine? Yes, my friend call, hey, car and wait you, okay, no problem, we sit and go to Kiev. Maybe 300 kilometers in Kiev, you know, it's traffic. Yeah, yeah. Back in Kiev. Yeah, going and, this way? Yeah, going as my car, it's one. Going this way? Yeah, it's going as going in Kiev.
the past and the Polish and the stuff. Hey, okay. How, Alex? Yeah. Where you go? I go home. Okay. I go to my home and I sleep. Maybe it's 25 February. It's 6 morning o'clock. Sleep. People sleep. I go and you know it's silence. You know the silence and I silence. Go my my room. My wife, you back? Yes, I back. I kiss. Okay. I let them sleep. Maybe 2-3 hour. Yeah. Back and bombs. Yes. My friends. 41 people live in my my house. Who go in a birthday? Yeah. It's my family, parents, my wife, my mama, my friends. We live 1 month. I go in the army of Ukraine. I have my gun and I go. My wife, where you go? You go to fight? Yes, I go in the army. Yeah. Crazy, yeah? Yes. Are you angry? Now, no. Maybe first months, 2 months, yes, I hungry. It's why? Now it's, now, no. What do you think now? It's crazy, man. Russia. Do you worry about, you're a world star and you speak out against Russia, against Putin. Do you worry about yourself, your family, because you're so vocal? No. My family, yes. My family, my friends, my people, my country people. For me, no. You have no worry for yourself, no? I'm every day in prayer in my Sky Father. Yeah. I every day say, hey, thank you. Thank you, my father, what I live, what I come, yeah. Run, it's... I think my my family, my son, my daughter, one year we not live in together. Yeah. My son live here, my wife live here. It's for me it's problem. Yeah, you fight in the ring, but you fight also out of the ring. How do you continue every single day to keep so calm and so controlled? Ну я на ну прям не я не воював прям там, де зараз хлопці ми воюють наші. Я був в Києві, в теробороні, але ну це було складно. Хлопці військові, мої знайомі з ну я в погранвійськах служив. І коли я поїхав в госпіталь до цих пацанів, які вже там лікувались після перших місяців війни, вони сказали, що я зобов'язаний їхати, готуватися і приїхати додому з перемогою. Я спілкуюсь багато з хлопцями, які зараз на передку, які воюють. Я записую слова підтримки їм, вони передають мені якісь подарунки, також записують відео. Дивлячись на те, що вони знаходяться в епіцентрі страшного бою, вони шуткують, вони присилають мені якісь кумедні відео, що вони сповняють, ржуть, ну, вони так себе відволікають. Останній раз мені прислали відео з Бахмута, і він знімає, там до них не долетіло, там, бляха, 5 метрів. І він знімає відео і каже, дивись, братішка, каже, слава Богу, каже, до нас не долетіло, ми переїдемо в інше місце. І вони мені ввечері присилають, вони викопали копанку, розтопили костер, вже гріються і каже, ми переїхали в п'ятизірковий готель. Does this make you feel unbeatable? This passion, this feeling, this togetherness that you now have with your friends, with your people?
in terms of the boxing? Does it make you feel like you're fighting for more than just a belt or yourself? Я сейчас не ради пояса дерусь. Я боксирую за кожного з хлопців, які боронять країну, та за тих хлопців, в пам'ять тим хлопцям, яких вже немає. І за всіх тих, хто хоче бути вільними, за всіх тих, хто став на захист країни перед тим, хто до нас прийшов. Is your father your hero? Yes. Я про нього згадую дуже, і мені його не вистачає. Hi, Sam. What you doing? They fight with each other? Yes. Can I go back to your childhood when you were growing up? How important was sport to you? I know you played football and you were obviously boxing as well. What was your childhood like? Я народився в Сімферополі, до 6 років я жив там. Потім, коли мені було 6 років, ми переїхали із Сімферополя в Чернігів, звідки моя мама. І там я почав здебільше займатися. Коли я там пішов в школу, я почав займатися там футболом. Мої родичі займалися конями, там я ходив в бригаду, допомагав їм. І коли я вчився в другому класі, я дуже-дуже сильно захворів. Там в мене була там пневмонія, там двостороння, ну там страшенна хвороба була, що лікарка сказала моїй мамі, що можливо я і не виживу. Хвороба була десь, я практично рік був от в лікарні там 2 місяці, 2 неділі вдома, на місяць, там неділю вдома. Тобто от рік у мене от було таке от. В принципі, з того часу там мене бабуся водила до церкви, але знаєте, мені просто було цікаво. Ну я там дивився, там служби. Мені запах ладана подобався. Я ходив там, ікони роздивлявся. Там я якось молився сам, але в мене родина взагалі не сильно віруюча. Ну вони не ходили до церкви. Там отжимання, у мене були присідання, я там бігав, із цього почався якийсь от такий спортивний шлях. Але в селі там не було там чимось займатися. Але був єдине, що було, це футбол. От я і займався футболом, і понятно, що там на конях скакав, там плавав, закалявся, там водою холодною обливався. Але коли ми вже повернулися в 2002-му, ми назад повернулися в Крим. І там же я пішов в професійну команду грати. І там от займався до тих пір, поки мені мій батько, якого вже нема, царство йому небесне. Але він – це та людина, яка завжди мене мотивував і змушував займатися, вчитися і… Це він практично все зробив, те, що я зараз маю, вклав в мене ті пріоритети життєві. Це родина, це спорт, це навчання. От він військовий в мене був, до речі. Моїй мамі дуже не подобалось, коли він там мене вчив там ножем там боротися. І моя мама завжди кричала, типу, Саша, він виросте якимось бандитом, що ти робиш? Він типу каже, так, йди швидко в хату. Каже, якщо він буде вміти робити це, він каже, ні до кого це не буде приміняти. А якщо буде треба захистити когось, то він навпаки буде це робити. Is your father your hero? Yes. Я дуже про нього. Я про нього згадую дуже, і мені його не вистачає. Коли він хворів вже. І коли я був в Лондоні на Олімпійських іграх, вже фінал був, і він мені до фіналу не дзвонив нічого. Ну, десь ми там 2 чи 3 дні взагалі з ним не спілкувалися. І коли я вже виграв, я повернувся в номер, і він набрав мене, і ми десь
годину десь спілкувались по телефону. Ну, такого ніколи не було, щоб я там годину спілкувався з ним по телефону. І він, от знаєте, як ніби як він прощався зі мною. He'd be proud of you, though, eh? Дуже. Але ніколи мені цього не казав. І ніколи не казав мені, що мене любить, хоча я знаю, що там іншим своїм друзям казав, що він настільки любить. Оце складнощі виховання Радянського Союзу, що мужчина повинен бути якимось жорстким, він там не повинен показувати свої емоції. Мужик – це кремінь там і все таке. І я не чув, ні разу не чув, щоб він сказав, що я там тебе люблю чи ще щось. Ну, хоча я знав це, але хотілося почути, хотілося якоїсь підтримки. Але ну, я дуже його люблю і дякую йому, і продовжую його любити. Кожного дня своїм пацанам кажу, як я їх люблю, які вони в мене круті, які вони найкращі. Кожного дня от я спілкуюсь з ними по телефону, і я їм про це кажу, щоб вони про це знали. Але я як батько, все, що від мене потребується, я для них все це буду робити, і я все це для них роблю. А люди... Хай, син. Я вас не бачу. Кір. Ану, поклич Мішу, щоб я вас обох бачив. Дивись, що відбувається. Я зараз тут за вас розказую, тут кіно про мене знімають. Hello. Ти де? Я тут. What you doing? Папа, ми граємо в GTA. We're playing GTA. Так, добре, я вас цілую, люблю. До побачення. Окей, все, пізніше наберу. Я хочу дати їм They fight with each other? They like дерутся між собою. Yes. Every time. Do you referee? Yes, every time. You know, it's Kirill and have this 10 years, Mikhail 9, Mikhail and I'm boss. I'm boss in here. You know, when I punch Kirill, hey, please, wait, no, I hope in a boxing, MMA, boxing and the wrestling, Mikhail, very crazy man. They follow after their father, eh? Yeah. I say, hey, Kirill, you hope in the state and world champion. Yeah, which sport in the football. Okay, it's not easy. Yeah? Yes. You can have and gold ball. Yes. Yeah. Yeah. Okay. It's the good. Yes, it's good. What can the rest of the world do? Military? Yes. Money? Not money. We have and the people who not afraid. You need equipment. Hi everyone, I hope you're enjoying this episode. This is just a quick thank you to Skybet, our partners, for making this show happen. It's something I've wanted to do for a long, long time. Please subscribe, there's loads more episodes coming up and I hope you're enjoying it. Right, let's get back into this episode. Can you talk to me about President Zelensky and what he has done and how he has portrayed Ukraine in this last 18 months? Я знайомий з ним особисто. Я не один раз з ним спілкувався. Багато людей, він створив дуже круту групу, яка смішила всіх. Він знімав фільми, він робив багато тієї роботи, яку показують на ТВ. В моєму розумінні, президент – це менеджер. І якраз те, що він створив от ту працю, в якій він працював, він зараз її переклав в іншому напрямку.
І він працює в тисячі разів крутіше, аніж всі ті політики, які є у нас в країні, чи ті президенти, які були у нас до цього. Він мені подобається, тому що він єдиний президент, який просто не взяв і не кинув свій народ, а залишився з народом. У мене ж мурашки зараз. Залишився з народом, і народ це побачив, і встав проти ворога. Наші діти, до речі, були в одному садику, вони в одній школі вчилися, і вони поміж собою, там у них була якась стичка, але вони подружилися. Получається, що через драку вони почали бути друзями. Багато людей скаже: ой, там він запливає, він там про мене, що він там якось там, підлизується. Мені не треба цього робити, тому що я не залежу ні від президента, ні від кого. Я сам собі заробляю і сам працюю, сам на себе працюю. What can the rest of the world do? I know that obviously the UK, America are helping, but what can we do more? Я думаю, що вони повинні бути трошки рішучими. Military? Yes. Money? Not money. Military? Military, yes. Not soldiers. Only military, the tanks, the military jet, yes. We have and people who not afraid. Yeah. We have and general and the soldier and the people. We have. You need equipment. And why is the West afraid, in your opinion? Why are they not doing more? Тому що вони бояться. You think the UK are afraid, or you think the UK have been supportive? Ні, я думаю, британці не бояться. У них трошки схоже, у нас трошки схожий також менталітет. Вони сміливі ребята. I was thinking about your family at the moment in Kiev. Your friend Dmitry, his house yesterday, or near his house, was bombed. The man that was running with you on the tread on the in the water on the treadmill. Дом, він в багатоповерхівці жив, і так в цей дом влучило. How do you carry on? Та складно іноді буває. Якщо я буду боятися чи якось про це завжди думати, то це не змінить ситуацію. Якщо в мене є можливість, то я повинен допомагати своїй країні, армії, хлопцям. Якщо мені Господь дав таку можливість бути відомою людиною, яка може говорити, я повинен про це говорити. What do you make of the insult when he calls you rabbit? You call him belly. Tyson Fury, it's belly. I always see your eyes. They look fierce. Hee-hoo! Should we talk about the fights against Tyson Fury? Мені просто треба цей поєдинок і все. Я думаю, що йому також потрібен, але цей поєдинок треба для того, щоб 30 років не було об'єднання в суперважкій вазі всіх чотирьох поясів. І цей поєдинок потрібен і мені, і йому. How do you see this fight going? Because everybody looks at reach, height and everything like that. How do you see this fight against Fury going from your side? Це звичайний поєдинок, такий, як і всі, але просто з великою людиною, яка ніколи не програвала, яка має пояс WBC. Це можна з цього видавити, що це якийсь особливий поєдинок і все таке. Це звичайний боксерський поєдинок за всі пояси. Якщо людина більше мене, це не означає, що вона сильніша. Якщо в неї руки длініші, чим у мене, це не означає, що це йому допоможе. Я багато років
від того, як я займаюся боксом там, з 15 років. Багато років чув від багатьох людей, знайомих, чи просто якихось людей, яких я бачу перший раз, що мені не треба робити цього, мені не треба займатися боксом, мені не треба, мені казали, що я не стану олімпійським чемпіоном, мені казали, що я не стану чемпіоном світу, мені казали, що мені не треба йти в суперважку вагу. Але це вони мені казали, це казали ті люди, які самі не можуть нічого зробити. Я для себе говорю, що я молюся і йду. Я не думаю, дійду я чи ні. Це знаєте, як у самурая, в нього нема якоїсь цілі, да? В нього просто є шлях. От у мене є шлях. Тобто від мого народження і до того, куди мене Господь доведе, скільки я років буду жити, це тільки Він знає. Я про це не думаю. Я просто не намагаюся, я так і живу. Я намагаюся жити так, як треба. Не заважати іншим людям, і якщо я можу, допомагати іншим. What do you make of the insult when he says he calls you rabbit, you call him belly? Він каже, що коли Тоні назвав мене тигром, а я сказав, що я білий кролік. Тоні Беллю сказав, що це, типу, блін, це звір, це мощний тип. Я кажу, та ні, Тоні, ти що прикалуєшся, я білий кролік. White rabbit. I'm not a tiger, I'm white rabbit. And then you call him belly. Tyson Fury, it's belly. Big belly. You think you're going to punch that belly? Yes, of course. Every time. How will you train differently for this fight, or will it be exactly the same as you always do? Зміниться мені здається, зміниться стратегія до поєдинку, а ту роботу, яку я роблю, я так само її багато буду виконувати. Це плавати, бігати, боксувати. Будуть якісь нові серії, тому що це трошки інший хлопець, це великий, це високий хлопець. Тобто зміниться якісь підхід там серій чи боксу, а так роботи менше не стане, її стане навіть більше. More weight? Will you be heavier for this fight? Я буду набирати вагу, та яка мені потрібна для виконання моєї роботи. Do you think Fury will be more difficult for you than Joshua? Ну, звичайно, там стиль інший. A mentality of Fury to Joshua? Так, Fury більш нахабніше. Annoying? For me, no. Maybe in the people, yes. For me, no. He doesn't bother you, no? No. No problem? Maybe yes, problem. For me, not problem. I listened to a podcast, and it was a trainer who said your training program was grim. Can you give us an understanding as to how hard you train and what you put your body through? Перше тренування 5 ранку. Це здебільша кардіо. 12 дня друге тренування. Якщо це басейн, мінімум 2 кілометри я пливу в басейні. Основна тренування – це 6 вечора. Це понеділок, середа, п'ятниця – це спарінги. В суботу, ви бачили сьогодні, це крос там 10 кілометрів, 15 чи 20. І неділя – це мій день, де я присвячую молитві і походу до церкви. Читаю книжки, вивчаю англійську мову, чи там записую якісь свої думки в свій щоденник, створюю вірші. What poems do you write? You have one that you can read to us? Добре. Терпи, козак, творець тебе шліфує. Ти загартований вогнем, і куля тебе не бере. Ворог, побачивши тебе, бігом себе рятує. Терпи, козак, бо то життя лише твоє. Ти душу Богу збережи у цноті. Ти вірність і честь державі посвяти. Своїй родині ти віддай все світло.
які Господь в житті тобі дає. На тебе випала дорога не із легких, але Господь все легко не дає. Ти пройдеш іспит цей з народом, веди народ свій, бо перемога чекає вже тебе. When I watch you on television, I always see your eyes. They look fierce. It's like... you man, I'm not afraid in Tyson Fury. I watch it. You rabbit. There's the camera here. Hello, good luck. I crazy. Good luck. Okay. So off camera he was good, yeah? Yeah. Alexander, thank you so much. Thank you, no problem. Thank you, amazing. Thank you. Thank you so much. Thank you.